Друзі, привіт! Сьогодні виходить друга частина відео, яка присвячена бренду Jane and Mary. Це дві сестрички, Яна та Мар'яна, які виготовляють порцеляну з неймовірно крутим ручним розписом та іще роблять вироби з гутного скла. В цьому відео буде більше матеріалу про гутне скло. Відео саме знімалося інтерв'ю в Мукачево, там де знаходиться майстерня дівчаток, а виробництво гутного скла знаходиться у Львові. Тому ми використали ті матеріали, які надали дівчатка. Вони будуть виїжджати супроводом до розмови. Для того, щоб не дратувати глядача, музичного супроводу шумового не буде. Тому я вам раджу уважніше слідкувати за екраном. Для мене світ гутного скла – це щось неймовірне і загадкове, і круте, але ця тема досить сильно і ще недооцінена і мало висвітлена в українському просторі. І про це свідчить той факт, що дівчатка повідомили, що в Україні зараз працює тільки одна піч, уявіть, одна піч на всю Україну, яка дозволяє людям виготовляти вироби з гутного скла. Всі інші печі були призупинені за відсутності фінансування. Тому вмощуйтесь позручніше, слухайте уважно, дивіться, підписуйтесь на майстрів, репостіть це відео, вставте вподобайки. Глядачі досить сильно недооцінюють важливість їхньої підтримки такого от контенту. Так, на україномовному Ютубі з'являється все і більше продукту, але за рахунок того, що багато хто іще шукає інформацію російською мовою або досить вузька ніша певної теми, це відео Ютуб не пропонує глядачам. І ви своїми ручками можете зробити колосальну справу. Кожен репост, кожна вподобаєчка, кожен коментар на вагу золота. Все, приємного вам перегляду. Зозулькин дім, збираємо себе в кулачок і летимо назустріч пригодам. Тут у мене такий трошки переносний, тимчасовий, скажімо так, місце, де можна зробити форми гіпсові, такі підручні моменти. От форма всередині із виробом, з якого знімалася форма, і потім треба ще буде її достати. В основному це всі форми, які ми використовуємо, це виготовлені нами. І далі ми їх доробляємо. В основному кружки всі теж доробляються, заливаються шлікером. Це рідка глина із додаванням деяких таких рідин, розріджувача, який, щоб не такий дуже густий був шлікер, хоча можна працювати із густішим. Мені більш звично із таким. Так заливається форма, вона потім стоїть, і гіпс вбирає в себе лишню вологу, і на стінки набирається сама глина, без води уже. І потім тут можна всередині побачити, воно ось там вже відстає, тобто можна буде розбирати. Ще трошки постоїть і вже все можна розібрати. Воно вологу вже віддало у форму. Гіпс потім 2-3 дні має висохнути, щоб знову залити. Тобто завжди має бути досить тепло в приміщенні. Ось так форма виглядає в розібраному виді. Це все треба щистити, суху глину, щоб потім її знову залити в форму. От зараз вже видно, що шлікерна маса сідає, волога відділяється і треба знову ще долити. І так кожен виріб доливається по декілька разів, доки не набереться товщина десь близько до пів сантиметра. Якщо це дуже великі вироби, то вона має бути набагато товстіша. Ось тут ви можете побачити вже сам виріб. Коли його виймаєш із форми, ми його кладемо на такі бомзи, або гіпсові, або керамічні.
певна є товщина. Воно ще досить вологе. Декілька днів має ще постояти, висохнути. І вже тоді можна його буде замивати і ставити на перший відпал. Це такий один із процесів. Глина і скло – це абсолютно різні матеріали. І от склом ви займаєтеся на фоні цієї колосальної різності завдяки тому, що Яна вчилася на цьому напрямі? Чи чому потяг йде і до скла? Чому ви не кидаєте цей напрям? У мене те ж саме запитання, чому ми то не кидаємо і цим займаємось, це реально фізично дуже важко. Там зранку встаємо в 2 години в першій на поїзд, там, чи машинами, блобликарами, чи автостопом вертаємося, це фізично просто нереально. Я не знаю чому. Для тих людей, які не підписані на вашу сторінку і побачать вперше, чи можете ви якраз пояснити цю систему, що ця піч для скла – це не так, як з керамікою, що якщо кераміст може поставити піч, то робота зі склом вимагає спеціального обладнання, і це обладнання знаходиться точково в одному місці, і ви от виїжджаєте спеціально туди, воно не ваше. Я так розумію, що це займається час, да? Формується Це якась до Яни. черга. Ситуація зі склом була досить доволі така колись спонтанна. Я ще вчилася в коледжі, і викладач, який у нас вів більшість профпредметів в нашій групі, на 3-му курсі ми готувалися вже частково до диплому, на наступний рік на 4-му. І він же ж вчився на кафедрі скла в 90-х роках, і він, я пам'ятаю, приніс був, хтось там мав прийти забрати замовлення, вітражі маленькі такі. І він нам показав у групі, ми такі просто із такими очима, шикарні вітражі, да? Хоча ми бачили, ми знали, що є його вітраж, дипломна робота в коледжі, за що дякую коледжу, що вони виставляють роботи, да, студентські, ці старі роботи там є, представлені, їх можна бачити, і ти знаєш, чиї це роботи. Це була така певна якась гордість і навіть такий захват, що захотілося самому спробувати. Вже коли був 4-й курс, у нас була пошукова робота до диплому, тобто це і технічна частина, підготувати ескізи, да, там, і наукова робота складалась. І от у науковій роботі треба було перебрати різні варіанти, різних художників, які були близькі тобі по стилю до твоєї роботи, і от на основі того ти мав робити описову ту частину. І мені попав в журнал, де були різні митці, і там було декілька робіт, і пластична така пластика була зі скла Андрія Андрійовича Бокотея. І я мала розмову тоді з Юрієм Юрійовичем Копанським, із нашим викладачем. Він мені трошки розказав про це все, що це в академії, що це у Львові, тому що я тоді була дуже сильно загорілася їхати все ж таки на станковий живопис, але у Харків поступати. І сила скла, напевно, перемогла. Особливо та маленька пластика, тобто це з пляцків Андрій Андрійович робить, гарячі, коли вони розкатуються на вальцях, і він формує такі пластичні скульптури. Так і вона називається «Мала пластика Андрія Бокотея». І тоді я спробувала поступити в академію. В мене не вийшло. Ні, в тебе вийшло не на безкоштовне, так, бо в нас лише умова була, що вона на безкоштовне вступає, бо якби фінансування не було. Тоді навчання було 16 тисяч в академії. Це було дуже суттєві колосальні кошти, які ми не могли собі дозволити. І тоді, в той рік, для того, щоб забезпечити собі, скажімо так, майбутнє навчання, ми з друзями здавали екзамени на 3 відділи, тобто 3 навчальні вузи. На скорочену програму по своєму фаху, на повну програму, тобто на 5 років тоді було, бо це не магістратура, а спеціалісти, на інший відділ, але в Закарпатті.
і на програму бакалавр, тобто все з нуля, з першого курсу. То, що я вже пройшла в коледжі у Закарпатті, але на інший фах на скло. І це тиждень просто був тортур, здати ці всі екзамени. Ми спали, жили в поїздах, тому що один день там, один там. І це було дуже складно, але все ж таки я пройшла тільки, мені 1 балу не хватило. І я поступила в інститут на скорочену програму, рік відвчилась і пішла на другий рік знову штурмити Львів. Тоді мені вдалося, я не пам'ятаю вже, якою я була по списку, там трохи краще вже були в мене справи. Я рік ходила додатково, ще вечорами займалася з друзями, щоб поступати повторно на наступний рік. Тобто замість основних іще пар я брала собі додатково, просто вечором приходили, брали ключі від цього і студіювали чисто, от, скажімо так, Львівську школу мистецтв. Тобто, тому що Львівська від Закарпатської відрізняється. І так зі мною сталося скло. Якщо ми говоримо про лиття, то треба починати із виготовлення форми. А це виготовити півгодини, годину, із залежності від складності форми самого вироба. Потім той гіпс має висохнути повністю, тому що ми працюємо з Г10 гіпсом, він досить твердий і не так руйнується під процесом частої заливки в одну форму. Має висохнути на сонці чи на пічці. Це може зайняти, якщо на сонці, до тижня. Є духові шафи спеціальні, які витягують вологу із самої форми. Або я, буває, сушу, ставлю біля пічки, коли відбувається відпал, то це може там і до 2-3 днів зайняти, в залежності теж від товщини форми і від її величини. Ну, для тебе оправдана та затрата сил? Знаєш, що з керамікою ви тут піч поставили, все при вас, коли захотіли попрацювали, а там таке відчуття, що ви кожен раз Еверест берете, коли їдете працювати. Якщо говорити фізично, так складно, але у мене настільки така любов до скла, що за скільки років, в 11-му році я поступила в академію, і воно не відпускає дотепер. Настільки, що воно трошки для мене як наркотик. Адреналін під час роботи виходить настільки такий потужний, що ти просто не зважаєш на ту втому, що ти якийсь не поспав, тим більше, що у мене мала дитина, і це важко, і вона в такому була віці маленькому. Та взагалі, в принципі, ми працювали ще на виробництві, яке вже, на жаль, закрилось, коли я була вагітною на 8-му місяці. І для когось це так неоправдані жертви, але для мене це, скажімо так, можливість втілювати якісь свої ідеї. І ти від цього кайфуєш, ти отримуєш багато енергії, від якої ти насичуєшся надалі зарядом якихось певних емоцій у роботі потім. І під час певних процесів у тебе починають народжуватись нові ідеї. Як можна так зробити, це можна ось це. І так потім виходять певні нові колекції. Щось міняєш у ході роботи, щось змінюється, щось відфільтровуєш, щось не так. Але це тільки в процесі роботи виходить. Якщо не робити і не жертвувати чимось, то, в принципі, сидіти, малювати на ескізі теж не вийде. Тобто треба брати і робити. Очі бояться, але руки роблять. Хотіла спитати, у вас відпустки бувають взагалі? Ні. Я можу, поїхати в гори, на сьогодні збираюся. В гори для мене це моя відпустка. Хоча фізично, важко, бо ти піднімаєшся кудись там на якусь вершину, але все рівно ти якось, я морально, не знаю, заряджена. Я не проблема, я не вмію відпочивати. Я трудоголік. Так, це, мабуть, не знаю, основна наша проблема. І наші якісь стички з нею, то що вона працює дуже багато, а мені потрібно більше відпочинку. Я дуже
строгий, скажімо так, керівник, дуже витребую усе. Тому це теж ще якби один бар'єр для мене навчитись комунікації з людиною, яка, надіємося, колись прийде до нас все ж таки працювати. І не злякається. Так. Якщо ми говоримо за шлікерне лиття, починаємо із форми, це вже декілька днів. Тобто, якщо люди деякі хочуть там, якийсь особливий дизайн особистий, то це час і на то закладається. Плюс, якщо я виготовляю саму матрицю, тобто модель, із якої будемо знімати форму, на це треба і ще треба час. Тобто це може бути день-два. Якщо це ліпиш вручну, це і ще довше. Тобто тут треба розуміти ще такі процеси, що ти хочеш зробити. Потім зробити шлікерну масу. Глина має перед тим, як замішуєш шлікер, ми замочуємо там у такі бочки, вона стоїть. Китайці взагалі працюють із глиною, вона стоїть десятиліттями у ямах, таких величезних на дворі, вимерзає, вимочується, тобто вони працюють із такою глиною. У нас таких можливостей, на жаль, нема, тому я на декілька днів її замочую, буває тиждень більше стоїть, і вона набирається, скажімо так, однорідності, пластичності у воді. Тоді її розмішую, роблю шлікер, додаю саме цей розжижитель, розріджувач, і вже, скажімо так, маємо готовий шлікер. Відстояний, і ним заливаємо. Тоді на наступний день тільки виймається з форми і сохне виріб. Тобто сохне в залежності теж від температури, від вологості в приміщенні. Якщо це осінь, зима, то буває холодніше, вологість вища, сохне воно довше. Якщо на пічку одразу ставити, може покривити самі вироби. Тобто це треба теж враховувати. Краще, щоб воно спокійно висихало саме. Краще взагалі сушити під клійонкою, щоб воно повільно висихало. Різниця скла і кераміки в тому, що кераміку ти можеш доліпити, залишити все, а скло прям дійсно тримає в напрузі, в тебе обмежений час, і ти не можеш поправив, переробив, а там все. Ти можеш поправити, переробити, але вже на новому виробі із фільтруванням, скажімо так, певних недоліків, якихось обговорень із майстром. Тобто ти як художник, ти з майстром обговорюєш це, і в якого дуже багато років за плечима роботи зі склом. І це дуже саме основне є у роботі. Тому мабуть, треба розказати про майстра. Це Дмитро Климків. Він просто, не знаю, художник. Бо є такі, що, наприклад, там цей глечик чи як, просто як на систематизацію, як на заводі. А він реально творець, він придумовує, сам скаже, що як можна краще, а так, давай так. І вони з Яною, коли двоє просто там щось роблять, якусь творчу роботу, я з них не можу. Це ні, давай так, а давай так. І вони починають сперечатись, і це реально найкрутіше, коли робляться якісь творчі там роботи, наприклад, одна якась, вона просто без повтору буває. Це саме найкрутіше, я думаю, є в склі. Це він постійно на ваших відео присутній, правда? Так. В основному, найкраще мені спрацювалося із ним, та й, в принципі, більшості студентів і саме, власне, художникам, склярям у Львові. Тому що, хоча Дмитро ніколи не був по фаху, так, щоб вчився на гутника. Просто теж так склалося життя, і я думаю, що Діма колись попав просто в хороші руки, хоча і теж важко йому було, і ніхто не давав, до речі, гарантії, що він буде хорошим майстром. Зараз, на даний момент, він для мене є одним із кращих, які залишились взагалі у Львові, у Львівській області. Тому що мало того, що він робить і великі речі, може зробити, продути, тому що це і дуже хороші легені треба мати, і силу в руках, це тримати, тобто це вага, і це як-не-як, це є досить така тонка трубка, на якій в кінці є дуже велика маса скла.
Хоча Діма також вміє робити і делікатні речі маленькі. Це, тобто, це вже теж роки і з різними майстрами, з різними художниками, для яких Діма допомагав робити. І Андрій Андрійович Бокотей теж на моїй пам'яті я багато робіт робив саме з Дмитром, і вони дуже знаходили хорошу розмову. Ну, от як зробити, власне, Діма з технологічної точки зору, хоча Андрій Андрійович як і митець, і технолог, і його технологічні доробки по склу є колосальною роботою проведені. І ці всі от фактори от просто вони колись сходяться, і в роботі вони завжди дають свої максимальні плоди. А виходить, великі заводські потужності закриті, да? І Так. є поодинокі просто майстри, які цим займаються, ентузіасти. Це єдині майстри, це єдина пічка в Україні наразі, тому що в академії у Львівській з якого Через року фінансування з часів коронавірусу це все було закрите. Ну, ми колись ходили в академію, потім в Пісочне. Один раз були в Так. Пісочному, Пісочному там теж вже закрили. розформували. Дуже велике виробництво було. Тепер наразі це лише єдине, і там всі виробники гутного скла працюють на цій єдиній пічці з Дмитром і Ігорем. Це і фінансування треба мати десь. Тому що зачасту буває в нас навіть таке, що ми заробляємо не на склі основне, що ми робимо, а інколи буває це капіталовкладення з того, що ми заробили на порцеляні. Тобто це теж треба ще таке розуміти, тому що скло не таке прям розкручене зараз в Україні, воно розкручується, але найкращий його цвіт скла був це 60-ті роки, от прям відродження скла тоді було. І його хотіли всюди, і художники мали замовлення. Зараз, на жаль, це частково вмирало, але завдяки деяким брендам в Україні це потрохи відроджується. Чи надовго нас вистане всіх з урахуванням різних ситуацій, не знаю. Тому Я тільки хотіла запитати, що це, мабуть, завдяки тому, що у вас велика сторінка з керамікою, якби підтягує це скло додатково, що саме б скло по собі, можливо, б і не пішло, якби там нова сторінка. Не знаю, бо ми, саму сторінку, ми почали виставляти, зразу у нас було і скло, і кераміка, тому я не знаю, можливо, і пішло б, що якби окремо робити на скло, але ми якось не мали такої думки. Не знаю. Зараз є багато сторінок в Інстаграмі, які продають старі вироби із кераміко-скульптурної фабрики зі Львова, яка виготовляла масову продукцію. І це ціни практично такі самі, якщо говорити так. Тому таких сторінок є дуже багато, де вони продають тільки скляні вироби, десь там може бути щось, якась порцеляна. Але знову ж таки, це після 24 лютого пішло. Так. Там все коштувало копійки і нікому не було потрібним. Додаткова вартість з'явилася тільки після... Скло в нас, мабуть, і тоді і почало краще йти. Це вже після повномасштабного вторгнення. А до того ми рідко ходили, ми не так часто ходили на гуту. А тепер трошки видно, що воно популяризується. Скажіть, а от якщо у вас черга на ваші вироби, якщо багато покупців, то навіщо ви відправляєте в магазини під реалізацію або в ЦУМ, от, наприклад, представлені ваші роботи? Це як робота над брендом? З ЦУМом ми почали співпрацювати 22-й рік. Нам запропонував менеджер з ЦУМу. І це було непросте рішення. Чому ЦУМ? Тому що він найбільший магазин, мабуть, в Україні. І так, там можна представити себе як лице бренду, ти там продаєшся. І це більше великі роботи. Там ми лише відправляємо деякі горнятка, оці кучеряві, і то дуже мала кількість. Це зазвичай якийсь підсвічник, ваза, такі великі роботи, скло. Зазвичай. Мабуть, тепер там мало порцеляни, бо її просто зразу розкупляють.
І в шошурум ми продаємося. І шошурум у нас дуже така історія давня, з самого початку. Ми ще коли на початку бренду самі писали про співпрацю, що ми хочемо продаватися. Нам дуже багато хто відмовляв. А шошурум, я не пам'ятаю, чи ми перші написали. Ми чи Ми я писали, не пам'ятаю. але Це прям, що вам відмовляли. Так. Ну, типу, ми не були якісь пізнавані, у нас там Це 1000 було- підписників було. це було штабелем. Прям відмова Всі за просто. відмовою. І ми такі, що? А чого поясніть? Типу, і вони нам, ми не маємо пояснювати тут всім, чому ми відмовляємо. Ну, так, це було, типу, щось ми робимо не так. Дуже дивно, дуже. Це був складний період у цьому, тому що ми неодноразово хотіли тоді залишити ту кераміку, і це не вдавалося. Це були дуже болючі спроби того всього стати. І реально вставали з колін. Одним словом. Та й тепер бувають такі ситуації, типу, якісь, не знаю, моральні, накопичуються, там щось, і просто, не знаю, треба більше відпочивати. Це теж така частина нашого життя. Ми заробляли гроші побілками і, мабуть, донедавна, мабуть, ще 5 років тому, це художня школа. Ми білили і в нас в гімназії, в школі, і по селі, і по Мукачеві, і всюди. Щоб купити собі зошити, Так, це була сезонна робота. якісь рюкзаки і мати з чого жити. Ну, тобто, влітку у нас канікул ніколи не було, тому що ми ходили із хати до хати, займалися побілками. Було таке, що ми одночасно робили 3 об'єкти в селі. Просто одна там, друга Поки там. сохне в одному і бігли вже в інший. Так, це було важко, але прикольно, бо ти був незалежний і ти мав гроші просто якісь на їжу і на якісь зошити, щоб виглядати плюс-мінус норм адекватно, як всі твої діти. Яка школа, прям життя, слухайте, повноцінна. Оце теж мамина ваза. Це Невицький замок. В неї дуже ваз мало залишилось, бо щось побилось, щось просто пороздавалось. Ну, побилося із-за того, що батько завжди, як був п'яний, то він падав, і ті роботи були просто. Так, це теж заливка, низ приклеювався на гарячу. Типу, це було окремо і це окремо, воно просто приліпилось під температурою. Ручка заливна, тут ще шматки скла. Я пам'ятаю, як мама це викладала і воно опалювалось. Ну, скло не розплавилось, бо, мабуть, дуже тугоплавке. Вона прям така прикольна, акварельна. Це не пам'ятаю, це теж 90-ті роки, але може вона і старша. Це десь 98-й, 97-й, це ще коли в неї були замовлення із Венгрії, той Ротко. А перехід в цю майстерню, він трапився через те, що вам місця вже не заважало, не вистачало, чи це дисциплінування якесь певне себе? Місце. Там дуже мало місця. Ну, Там було декілька приміщень, тобто ми їх робили, тобто мав бути якийсь частково магазин, закрите питання для мукачівських районних, для людей, які там проїздом проїжджали і нас питали, що от, чи є у нас шоурум. Ми хотіли зробити магазин, але не склалося через те, що орендар колись нас не попередив, коли ми туди заїжджали, що вони будуть ту будівлю зносити. Ну, ти вже про це, що в Мукачеві, а Так. вдома у нас Там взагалі дуже мало місця. це гараж, це просто один гараж, один. Це 3-4 приміщення і Я все. бачила, вам там і коти допомагають, і Так. всі. Коти то самі основні працівники, які тільки ламають. Ну, а ви відчули якісь внутрішні зміни в плані ритміки роботи після того, як у вас з'явилось це приміщення? Якийсь інший графік, якісь інші там об'єми. Це оправдано для вас виявилося знімання цього приміщення? Духовно так, фінансово це дуже затратно. Набагато більші вкладення треба вкладати. Але якщо говорити духовно, то більше хочеться працювати при світлі, при зміні погоди, де ти розумієш, що вже десь вечоріє, що тобі треба за дитиною їхати вже в садочок, а не оце все, що в тебе там іще 4 ручки залишились, і тут іще кружечки недоліплені, і ти це все в кульки швидко пхаєш на ходу, перевдягаєшся і летиш на маршрутку. Ну, то так, воно внесло корективи свої. По-друге, я недалеко в районі тут живу, у дитини садочок, тобто я максимально мобільна. Але Мар'яні зараз гірше, тому що їй треба сюди добиратися із села.
то, що робила роки я. Тепер у нас відбулася зміна. А виходить, що у вас або ручне ліплення, або лиття, гончарного кола немає. Гончарне коло стоїть, теж ще радянське, але я ходила колись до вагітності, вчилась, брала деякі уроки, але часу не вистачає на те, щоб розвиватись у цьому руслі, тому що це треба поставити бізнес або на паузу, або виділити, не знаю, декілька тижнів хоча б, щоб трошки попрактикувати. Але це взяти канікули, тобто ти маєш розуміти, що ти фінансуєш себе і ці можливості на потом. Так, перший мій спогад про кераміку, це як я заливаю якісь качетка чи гусятка вже наверху в майстерні у мами. Там Так. ще світла не було, я просто сижу і доливаю. Перше, що мама делегувала. Взагалі завод нам дуже багато чого дав, хоча ми там були, там може період, не знаю, 2-3 роки, поки він не закрився повністю. То ми в садочок якийсь час там не працював, мама нас брала з собою. Ми на електричку їхали, то сусіднє село. Ми брали з собою якусь їжу, там, я пам'ятаю, і ми просто там тусили цілими днями з тими жінками на тій зміні, босі, по тому бетону. Там було дуже жарко, бо постійно Тепло. випали. Так, пічка завжди працювала, тобто вона остивала, тобто воно температуру ще видавало, воно було тепло. І коли вона набирала, тобто постійно було тепло. І це не, коли вдома немає чим отоплювати, вугілля дорого, дров'яні запаси закінчуються, то садочок не робить взагалі по невідомих причинах, фінансування нема. Канікули, зима, сніги 3-метрові. І що робити, мама нас брала з собою. От так от наше там дитинство частково пройшло, і ці яскраві моменти. І от там я навчилася, там ще такий працював Ганзі Бачі, німець. який вчив, розказував мамі якісь певні секрети по виробництву гіпсових форм. Тому що вона працювала помічником гіпсомодельщика То на потім, той час. Потім, коли художника від неї забрали чи скоротили, вона форми там робила на заводі. То там я навчилася робити перші свої форми, які ті знання мені дають іще зараз зробити форму. Ми залили уже цей шлікер. Я вибираю такою клізмою, не перевертаю, тоді однаково воно від стінок відстає по периметру. Вибираємо шлікер лишній. Це так цікаво, слухай. Та ми знайшли цим клізмам інше призначення. Хоча коли мама працювала на заводі, то вони отакими клізмами розписували кераміку. Там такий ще накінечник ішов, цей, як оце флендрівку роблять. Вони так розписували по утільному черепку. І це така швидкість була, вони на турнетку клали виріб і одною рукою крутили виріб і другою розписували. Це так швидко відбувалося. І от трошки стінка набрала. Не знаю, чи буде видно, більше тут. Ось тут закінчується і отут. Цього нам достатньо для того, щоб не кружки, а я от такі роблю дзвіночки, потім на новорічні іграшки ми робимо. І цієї товщини достатньо, можна іще навіть вибирати, рельєф певний наносити. 5% в загальному із кожного відпала виходить браку, або щось вдається переробити, щось не вдається переробити. Буває рідко коли, правда, щось... Без браку? То дуже рідко, так само, як і рідко буває, що 20-30% може бути браку. А буває таке, що вся пічка браку, як у нас було, що терморегулятор збився і то ще більшу температуру, ніж треба було. То ще низькотемпературна у нас глина була, і воно випалилося як порцеляна. І все, просто їх розплющило, поплавило, і все викинулося. Це так демотивує, слухайте, коли таке прям відбувається. Що поробиш? Це кілограми глазурі, це тижні роботи, це маса, яку зараз взагалі хочеться берегти, як злитки золота, бо її нема. От зараз дзвонили поставщикам, вони глину маси отримали із Донбаса, але тою, з якою працюємо ми, її нема. Завод не виробляє зараз на тих потужностях. Мало того, що кар'єри заміновані, Часів Яр.
Поліція не пускає, ясна річ, що ведуться бої, Донбас, одним словом, не знаємо, доки ми ще зможемо щось робити. Можливо, щось довдасться. Ще поки що працюємо на запасах, які ще змогли того року купити. Тому і ціни відповідні. Всі матеріали, практично крім глини, на даний момент завозяться з-за кордону. А були якісь негативні співпраці з магазинами? Багато. Можна починати список. Список великий. Це ще не окреме інтерв'ю. Ну, а негатив в тому, що невчасно кошти, наприклад, повертали чи били? Невчасно били, ти в мінусі страшному, ти плюс оплачуєш за доставку туди-сюди. Наприклад, він стоїть просто там товар мертвим грузом місяцями. Невчасна виплата коштів. Навіть із тим самим горе-відомим магазином «Всі свої» на Хрещатику ми мали проблеми, але воно вирішилось через рік, чи скільки вони нам виплатили, якісь там 10 тисяч гривень, які нам винні були. А тепер навіть нам пишуть про співпрацю, наприклад, там ми то такі-то, ми відкрили там в Барселоні, в Нідерландах, ще десь за кордоном магазин, і ми хочемо, щоб ви були в нас представлені. І це буває таке, що на початку, це з 22-го року, дуже багато. Бувало таке, що за тиждень, там по три рази на тиждень про співпрацю таку пишуть, і я просто пишу, що ні, дякуємо. І людина не розуміє, чому, і кожному треба пояснити, чому ти не береш співпрацю. І я коли чую тепер за співпрацю, мною просто в житті ліпає. Тому не пишіть мені про співпрацю, будь ласка. А по-друге, самим основним ще було відмовитися від більшості співпраць зараз, уже в останні часи, це коли почались проблеми з електроенергією. Тому що ти не впевнений навіть на 50%, що ти можеш забезпечити поставку товарів для тих хоча б шоурумів, з якими ти працюєш, постійне наповнення, тому що це завжди страдає в першу чергу. І коли були зараз відключення, ми не працювали. Ми, тобто, щось ліпили, які процеси можна було виконувати, але відпали не відбувались. І так багато хто з людей нам рекомендував, що генератор, питання генератора ми для себе закрили ще в 22-му році, коли перші були відключення. На таку пічку, як наша є, це треба дуже потужний. По-друге, один відпал буде колосальні кошти коштувати для того, щоб вирахувати навіть собівартість одної там тарілки чи кружки. По-друге, знайти від 8 до 10 тисяч доларів на один генератор, пічка стільки коштує практично. І тобто це дуже затратні кошти для просто залишити бізнес на плаву. Тому ми відмовились були від генератора, хоча нам рекомендували відкрити банку, люди зберуть, але це не наш варіант. Тому це про поставки, це про відповідальність. От зараз максимально, наскільки можемо, то працюємо. А як там далі буде? Можливо, прийдеться поставити на паузу. А бувало таке, що, наприклад, кераміка набридала, і ви такі, все, потрібно міняти, потрібно кидати? Чи не було такого? Як ні? Було таке, що ти Зачекай тепер. Було таке, що ми посварились сильно. Бували такі моменти, і бувають, я думаю, і будуть ще такі моменти. І все, хотілося закривати бренд і нічого не робити. Це тому, що ми постійно разом з дитячого садку, і немає такого, відпочинку, мабуть, вчасно. Але потім ти приходиш до того, що, Джейн Мері – це вже більше як бренд, це вже, я не знаю. Поки я не уявляю, окремо Джейн Мері від нас, і ми від кераміки. Ніколи б не сказала, що ви сваритеся. Робота наскільки злагоджена, наскільки, здається, ви розподілили обов'язки ідеально. Просто в кожного є свої процеси, за які він відповідає. І якщо на тих етапах хтось
Затупив. промахується, то потім страдають усі наступні. І є відповідальність, це про, скажімо так, дорослішання. Якщо, ну, і ти сам за себе заробив, значить маєш, не заробив, значить не маєш. Це не то, що просто піти працювати на когось, так як ну, щось не так склеїлось із колегами, але ти виконуєш свою роботу, ти достав зарплату. Тут так, в принципі, ну, не працює, тут посварилися, але йди роби, і тобі надалі все рівно комунікувати і робити далі всі, звісно, різні другі процеси. Історія про відповідальність. Коли я ще жила в Києві, останній рік, це 21-й рік був, у мене був маркет у жовтні. Я розійшлася з хлопцем, у мене на наступний ранок мав бути маркет всі свої, чи через день, не пам'ятаю. І да, я могла там все плакати, їхати додому, забирати кераміку і забити на то все. Але я знала, що, ну, блін, гроші заплатені за місце, і що робити? І все, і пішла, і посміхалась, і з людьми була така, класно все, зашибісь, а насправді я просто хотіла просто десь ридати на стільчику. Да, і тому... А я із малою дитиною грудною вдома і не можу їй нічим допомогти, і це період корони якраз, ну, тобто... Ну, то вже не було такого, але... Ну, але все рівно я не могла була виїхати, плюс я ще, поки вона там продавала, да, я сиділа вдома, робила новорічну серію, тому що люди хочуть, людям треба тарілки, бо всім не вистачає. Це, звісно, лишається за кадром і все, тому що всього не розкажеш у сторіс, і Інстаграм то все не вивезе. Бо кому то треба, так. І потім ще після того цілий грудень я їздила в Київ на маркети кожного тижня. У нас було то, мабуть, То останній новорічний маркет, що ми кожного тижня я їздила на вихідних і верталась додому. І це було дуже тяжко і морально, і фізично. І потім ще ми пішли на наступний рік, це вже початок війни в 22-му. Якраз серпень перед війною? місяць. Ні, а в лютому перед війною ми ще були. Ні, в лютому ми потім не були. Чи то січень був? Ми потім у серпні місяці 27-го чи якого, це останній маркет наш на всі свої був. А можна сказати, що кожна сварка – це певний ріст просто? Ні. Ні, буває, стаємо на одній й ті самі граблі. Нема у тому росту. А от серед вас є хтось головний? За ким останнє слово? Чи такого немає? Нема такого. Немає. Я би не сказала останнє. Бо щось вона на своєму стоїть, щось я на своєму стою. Наприклад, вона у 21-му році, Яна, мала ідею. Вона мене, типу, як це? Давай робити ФОП. Я була проти того, це було ще перед війною, нічого такого. Я була за те, що нам ще скоро, ми не потягнемо, ми не такі великі, давай після того. Ну, по оборотах ми ще не дотягували, щоб прям, виходити на нормальний, адекватний рівень. Але в листопаді місяці, чи коли? Так. У нас вже був зареєстрований ФОП, і потім через рік ми вже почали співпрацювати з ЦУМом, і це якби ФОП треба було. І я от тоді була проти, а потім з часом зрозуміла, що це було правильне рішення. І такого було... З орендою так само було. Так, з орендою теж так само. Я якби не знаю, не бачу далеко. Я бачу тут, нам то скоро, давай так, давай лишимося так, як є, якось так. Не знаю. Скажіть, а часто у вас питають, хочу пройти майстер-клас, хочу Так. про навчання? Завжди. Було частіше, я потім написала в шапці профілю, що майстер-класи не проводимо. І, бо якби ми в Мукачеві, це сюди, щоб треба людині приїхати, це просто весь день треба втратити на неї. І я не знаю, не наша тема. На щастя чи на жаль, в Україні є багато хто проводить майстер-класи, і в цьому попиту дуже багато ніж закриті. Це не наш варіант, хоча в мене
освіта профільна, вона дозволяє, скажімо так, і вчити, і в школі працювати, чи в якомусь вищому навчальному закладі працювати з дітьми. Але це настільки, це було колись моєю мрією, до речі, але це настільки забирає багато енергії, що ти не можеш взагалі потім розвиватись особисто. Ти, скоріш за все, що маєш зрозуміти, що твоєму як бренду все, хана. Вивести, як на двох стільчиках не всидиш одною попою, тому треба було вибирати. І ясна річ, що ми хотіли тільки розвиватись, а не робити майстер-класи. Навіть коли було дуже фінансово погано, все рівно ми не обирали цей варіант, хоча були пропозиції, що можна десь зробити на виїзді, на природі, ми вам з приміщенням допоможемо, тому що ми хочемо саме з вами якісь такі і в Києві провести, і у Львові. Таких пропозицій поступало досить багато, але все ж таки це ми зрозуміли дуже швидко, що це не наш варіант взагалі, тому що питання навіть не в грошах, чи там розподілені, чи ще щось із кимось. Це не наше було взагалі, і тому ніякі майстер-класи ми не надаємо. Хоча колись розглядали це питання, що можна так, круто би було так зробити. От можна приміщення взяти в оренду більше, шукати щось, мріяли, думали, але так і не вийшло, і добре. Можливо, якби в нас були тоді вже помічники на той час, було більше вільного часу, то про то все думати і організовувати, можливо б так, але наразі ні. Я не знаю, чи це зміниться, чи ні. А в багатьох виставках взагалі встигли прийняти участь? Я не уявляю, як з керамікою взагалі, от їхати з керамікою на виставку. Ви нову пошту відправляли з собою, це все везли? Виставка, це маєш на увазі маркети? Так. Це були, мабуть, одні з перших, це був Гешефт. У Львові. One Day Shop. І ще Да. був, це який рік, 19-й чи який? Щось таке. Це так, частково доставка новою поштою, частково в рюкзаках на плечах на поїзді таксі добиранням із баулами, з полицями, з всяким тим. Це затратно фізично і морально. Це був ще на той період так. Гешефт Ні разу не оправдався ніколи. Це в нас були новорічний, мабуть, 3. Да. Гешефти, це ще перший, мабуть, у 18-му році. Так, це дуже тяжко. Взагалі, одеська публіка нас не схавала. Не зрозуміла просто. Просто прольот. А потім були, мабуть, всі свої. І перші всі свої. Це був просто фурор. Мабуть, на одному з перших ми, мабуть, майже все продали. За перший день. Так, за перший день. Ми просто не мали вже що продавати. А потім... Ми прийшли дуже зеленими, скажімо так, не мали практики нормальної, адекватної, тому що це завжди було в процесі. Якесь дуже важко було виділити кошти на фінансування цього всього. І взяти їх практично не було де. Да? Тобто це, що заробив, то вклав і сидиш, чекаєш, що зміг принести, тому що нову пошту не зміг оплатити. На горбах у рюкзачку приніс, на тебе провідники дивляться, куди ти з тими всіма талабухами з полицями. Якось добрався на метро. А один, мабуть, із перші, це, мабуть, 16-й рік, це я ще вчилась. Це ми в Ужгород ходили в Дастор, є такий там торговий центр. Ми там мали таке метр на метр столик. Я ще в гімназії ліпила, випалювала такі сердечки з склом, типу як, не знаю, ложечки керамічні. Дивишся на той, думаєш, хто це робив, хто це купляв. А потім було ще в Сент-Міклоші ми були, тут у нас в Чинадієві замок на території того. Це вже був, мабуть, початок 17-го. Не знаю, багато, не багато, але щось мало походили. Новорічний у Ужгороді був, тоді теж багато хто про нас питали, вони в шоці були, що... На вулиці ми просто 3 тижні мороз, чи скільки продавали. Да. Це було тоді щось оренда виходила 200 гривень на день, і я пам'ятаю, це добратись на маршрутку, але туди тоді нам поїхати. окупилось. Так. От тоді перший раз, що ми почувствували, що ми щось робимо
Щось ми можемо продати і щось купити їсти. Ми тоді за місяць, пам'ятаю, щось 33 тисячі гривень, ну, за ті 3 тижні заробили. І це Було просто нереальні гроші. типу, нічого собі, оце, ну, реально люди тоді, і чоловік мені сказав, що якщо ти хочеш, плануєш якийсь шоурум і вас питають, то це тільки про Ужгород, але це про наняти людину, це постійно заповнювати товаром, оренда, ну, це було складно іще розглядати інше місто, коли ти живеш у іншому, робиш, тому теж це було відкинуте. А ще ми ходили у наш Мукачівський паланок замок. Там, типу, по дорозі на початку, де такі сходи, на тротуарі ми брали тканинку таку, розкладались там Янин живопис, ще вона щось там трохи малювала картинок. І теж такі сердечка, всякі такі штучки. І ми просто там якісь пару годин стояли, продавались. Скажіть, а зараз основний майданчик, де ви продаєте свої вироби, це Інстаграм? Так. Ага, немає такого, що Etsy, Фейсбук і там скрізь, просто Інстаграм це основне. Так, тепер так. А покупці більше з-за кордону чи з України? З України. Це, мабуть, не знаю, 80%. Ну, за кордон відправляємо, бо багато хто з українців Так, переїхав за кордон, і тому приходиться викручуватись з новою поштою, як за кордон відправляти вироби, і це досить теж такий затратний процес, тому що постійно щось змінюється, якісь вносяться корективи від влади, від самої специфіки роботи інших країн із новою поштою. І тому на це теж треба все вважати. І коли ти хочеш, людина оплатила, а потім ти вирішуєш питання вже по доставці і потім викручуєшся. Ну тобі татуювання дуже круті. Слухай, що вони означають? Цікаво. Я Нічого не означає. ніколи себе в історіях не показую. Означає, це її хобі. Це що автор Марія захоплення. Терещенко в Києві, дуже класна художниця. Це Грицик і Едельвейс. Грицик то я, а Едельвейс то, типу, мій хлопець. Класно, вони такі ніжні. А це в 19-му році я каталась на байку по горах і таке хотіла тату собі. Ну, це як ендуро. В Яни нема тату. Та, в мене нема, тому що я або хочу дуже великий, а забивати все тіло не хочеться. Мені подобається плем'я Маорі. Це теж частина моєї дипломної роботи. Була вивчення різних малюнків, жінки в різні епохи, дослідження цих усіх тем, і тату теж були частиною цього всього. І хочеться одне, а через якийсь час короткий хочеться інше, і тому я не готова забивати тіло, щоб потім це виводити, або потім передумати, що якесь хочеться інше. Тому я залишаю цей варіант. Навіть не хотілося йти в тату-майстри, хоча багато, до речі, із моїх одногрупників, хто є тату-майстрами. Тобто, тому я кажу, що нас більше як 1% залишились при мистецтві.